На війні кохання немає, так думав той, хто там з 18 років, допоки не зустрів такої, як сам, хороброї, відчайдушної і відданої своїй країні, яка теж добровільно змінила мирне життя на фронтове. Наш Артем Сорокін продовжує знайомити вас з учасниками соціального проєкту «Мінінформ політики. Запроси мене з війни». У передень свята захисника України вже завтра майже два десятки дівчат запросять своїх хлопців з війни до танцю, аби нагадати, як важливо допомагати воїнам повертатися до мирного життя. Одна з поміж дівчат – волонтерка Аліна Михайлова. Вона запросить до танцю молодого командира на псевдо «Да Вінчі». Якби не війна, він тримав би в руках не зброю, а пензлі художника. Війна у нас заточує, вона з людей робить машини. А коли щось є такі, якісь почуття такі, як кохання на війні, воно дуже міняє, навіть на війні. Я навчилася опановувати себе і повірити в те, що з людиною, яку я кохаю, з нею все буде нормально. Він проведе свій бій, він повернеться. Бачу якесь мирне життя, бачу її біля себе і бачу як майбутнє дітей. Важливо просто зрозуміти, що є інший світ. І цей світ не замикається лише на війні. Люди мають розуміти, що повертатися в мирне життя, красиве таке, от, з балами, потрібно. Слава Україні! Авдіївка. Шикування першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Для того, щоб підрозділ був максимально боєздатним, має бути дуже потужна дисципліна. Дисципліна в більшості залежить від командира. За дисципліну тут відповідає молодий командир Дмитро Коцюбайло. Боєздатний, грамотний. Він за кожного бійця переживає. Дмитрові лише 22 роки. І на війні він з 18. Я знав, що так треба. Навіть вагання не було. Їхати чи не їхати не було, все. Так само, як не було сумнівів, чи їхати на Майдан. На час Революції Гідності Дмитро – студент Івано-Франківського художнього коледжу. Пише картини і хоче бути митцем. Та з початком війни полишає й навчання, й недописані полотна. Та стає бійцем-добровольцем на псевдо «Да Вінчі». Це десятки машин підбитих, бронетехніки згореної, це коли пів села просто вигорено вщент. Це вже була війна, таки насправді потужна. Мистецтво війни – той, який бачив себе художником і навіть у війську ще не встиг послужити, опановує блискавично швидко. Він не може там писати картин, натомість багато фільмує. Ось назнімав боїв на Авдіївській промці. Да, це я на башні сиджу. Я безпосередньо коректую попадання. Тобто я йому кажу, скільки взяти вправо, скільки взяти вліво. Я знімаю, танкісти сідають вокруг цього відео і дивляться свої помилки. А це вже «Да Вінчі» в Пісках. Зовсім поряд – Донецький аеропорт. Саме цей бойовий рубіж у жовтні 2014-го для молодого командира на той час відділення ледь не стає фатальним. Наче все бій. Зробив вистріл. Слава Україні! Вистріл! Чітке попадання. В ответ прилетів танковий снаряд. І все. У мене було дві операції, там близько 30 швів. Ребра поламало, осколки перебили ключицю, і зараз у мене там пластина стоїть, металева. Коли цю пластину мали вийняти? В 15-му році ще. Чого не вийняли? Часу не було. Кожного дня хотів швидше повернутися назад. Повернувшись на фронт, стає командиром взводу, а згодом і штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Його воїни зі Збройними силами спільно виконують бойові завдання. Там, де найгарячіше. Найважче, я думаю, що це бої за промку. У мене багато хлопців згинуло. На плечі молодого бійця лягає відповідальність уже не лише за своє життя, а й за кожного з підрозділу. «Да Вінчі» каже, не тяжко командувати, тяжко втрачати. Найважче зайняти якусь позицію, як позвонити батькам і сказати, що ваш син загинув. Це дуже важко. Це найважче, що на війні може бути. У безупинному ритмі боїв, не відволікаючись на втіхи мирного життя, «Да Вінчі» живе 3 роки. Лише війною. На війні нема там кохання. Перших 3 роки, я так думав.
Думав, аж допоки йому не написала повідомлення одна гарна дівчина – волонтерка з госпітальєрів. Запропонувала допомогти Роті да Вінчі медикаментами. Ну, дуже сподобалося на мені. Можна сказати, що тоді, може, я навіть і закохався в неї. Він приїхав на номерах да Вінчі. І я така думаю, ну нічого собі. Я, чесно, думала, що він дуже самовпевнена людина з величезним его. Та вже невдовзі її думка змінюється кардинально по тому, як її медичний екіпаж стає на чергування до штурмовиків да Вінчі. Букет на конфетний період у нас він вмістився в одному патіні на танку. Аліна, як і тепер уже її Дмитро, теж стала до боротьби за Україну ще на Майдані. Спершу як волонтерка розносить чай та бутерброди, а в дні розстрілів допомагає рятувати поранених. В школі на уроках анатомії я була звільнена від уроків, бо я втрачала просто свідомість від слова – кров, вени. І з початком війни Аліна закінчує курси тактичної медицини і рушає на схід. Евакуація з поля бою, перші поранені. Таке було страх, з чого ти маєш почати. Я розкриваю цей рюкзак, в мене в рюкзаці, здається, хаос, в голові хаос, тому що, боже мій. І перші загиблі. Це був доброволець, йому збрало голову. Дуже важко, коли гинуть люди, бійці, яких ти знав. На жаль, це реальність. Якщо ти будеш пропускати кожного через себе, ти довго тут не затримаєшся в плані психічного стану. За роки війни Аліна стає досвідченим військовим медиком. І тепер тактичної медицини навчає вже сама. Ви можете, в принципі, з легкістю зупинити кровотечу там, де її не зупинить турнікет. А в штурмовій роті коханого Аліна створює власну медслужбу. Це наш медичний склад з тактичної медицини. Ми зробили все для того, щоб вони мали знання. Вони зможуть врятувати себе, своїх побратимів. Тепер вони служать разом. Поруч із військовим джипом Дмитра – реанімобіль Аліни. Із власним УЗД-апаратом за 15 тисяч доларів. Це дуже необхідно, тому що якби на етапі евакуації ти внутрішню кровотечу не бачиш, а з пораненим може відбуватися всередині. Машина, цей апарат, ці ноші, бінти, абсолютно, навіть ці рукавички – це все волонтерське. Аліна у роті не тільки медик. Віднедавна вона ще й аеророзвідниця. Ми будемо літати в Донецьк і околиці Донецька. Обстановку, яка відбувається на стороні ворога, ми маємо знати. Уже ввечері разом з коханим командиром вони замість улюбленого кінофільму чи серіалу переглядають запис із безпілотника. Піхота каже, що там появилась нова вогнева позиція. Такий відеополіт дозволяє перевірити, де ця нова позиція. Видно стежки підходу на цю позицію. І видно, от, кстати, нова позиція, якої, в принципі, не було раніше. Аліна і Дмитро разом уже півтора року. Мої хлопці сказали, що я став добріший. Мені здається, навіть зробив мене більш добрішою. З ними на війні, а іншого життя в них поки немає, і їхній спільний пес. Це хаски. Це наша бойова собака народила. Це Аліна за них відповідає. Це скільки їм? Може, 2 тижні. Аліна хотіла роздати дітям загиблих батьків. Обоє кажуть, поки точиться війна, їхнє місце тут, на фронті. Однак, коли Аліні запропонували взяти участь у соціальному проєкті до Дня захисника, вона без вагань запросила коханого з війни. Я вже очікувала відповідь «ні», я вже була готова обідітися, посоритися і сказати, що це капець. Він подумав і каже, давай спробуємо. Якщо мої бійці побачать, як я танцюю, вони не повірять спочатку, бо вони всі мене знають як, як воїна, як строгого командира, і що я все ж таки теж людина. Уже завтра Аліна та да Вінчі спільно з іншими запрошеними з війни затанцюють в бальній залі столичної мерії. У ліричному етнотанку буде їхня спільна історія – кохання під час війни. Танець показує людям, що ми всі живі, що життя продовжується. Можливо, вернутися і що, можливо, показати якісь добрі почуття, щирі. Артем Сорокін, Марія Дергачова, Олександр Аліфанов, Роман Крюков, Валерія Сезоненко та Олександр Криванич. Програма «Вікна» СТБ.